Горіти у Дубні почало на вулиці Запорізькій. Тут знаходиться гаражний кооператив. Усі приміщення дерев'яні. Рятувальники, які прибули за сигналом тривоги, визначили осередок займання. Один із гаражів палав зсередини, а з ним і автомобіль. Працівники за допомогою болгарки зрізали металеві петлі з дверей гаража і подали тоді водяний ствол. За кілька хвилин пожежа була ліквідована. От, на жаль, вогонь знищив гараж дерев'яний, а також 412-й москвіч. Вогонь встиг пошкодити і два сусідні гаражі, речі домашнього вжитку та господарський інвентар. Ще одне авто, яке ледь не зайнялося, «Жигулі», надзвичайники таки врятували. Ніхто з людей травм та опіків не отримав. Поліцейські працюють над причинами цього займання.